Вихваляв руський мір та просував наративи Кремля. В Кропивницькому співробітники Служби безпеки України викрили митрополита Кіровоградської єпархії УПЦ Московського патріархату у співпраці з російською церквою. Слідство встановило, що єпископ мав близькі стосунки з московським патріархом Кирилом. Неодноразово зустрічався з ним на території держави-агресорки та листувався. За дорученням російських церковників митрополит виправдовував вторгнення окупаційних військ в Україну та анексію Криму. А також поширював серед прихожан літературу, яка ставить під сумнів українську незалежність. Під час обшуків у єпархії правоохоронці виявили в нього георгіївські стрічки, пропагандистські книги та докази переписок з московською церквою. Служби безпеки України в Кіровоградській області було повідомлено про підозру митрополиту Кіровоградської єпархії УПЦ за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Це дискримінація громадян за національними або релігійними територіальними признаками. Митрополиту погрожує або штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, або позбавлення волі терміном до 3 років.